34 до 41 гривні. Різке підвищення ціни на метан ледве не спричинило автобусного колапсу у Прилуках. Сьогодні зранку тимчасово не працювала єдина в місті метанова заправка, яка знаходиться по вулиці Пирятинській, 127. Хочу сказати, що із 28 автобусів, які курсують на міських автобусних маршрутах, дві третини саме працюють на даному виді палива. Зранку понеділка близько 10 автобусів фактично не змогли обслуговувати так звані соціальні маршрути. По деяким напрямкам колег підстрахували автобуси, що курсують комерційними маршрутами і працюють на бензині та дизтопливі. Частина перевізників зняли автобуси з комерційного маршруту номер 21, це 273 квартал Дослідна, і перекинули на соціальні маршрути. Тобто, так би мовити, забезпечила перевезення пасажирів із мікрорайонів нашого міста в центр Прилук. А частина автобусів використовували газ метан, який вони заправили у суботу, тобто у суботу або в неділю. Наразі вартість заправки метаном на один робочий день стане маршрутка майже у 1500 гривень. 2-3 дні тому ціна заправки на день коливалася від 900 до 1000. Перевізники протягом цього тижня будуть шукати вихід із даної ситуації і в більшості випадків будуть переводити автобуси на інші види палива, тобто повертатися до перевезень на бензині, або замінять автобуси, які працюють на метані, на резервні, тобто на ті, які працюють на дизельному пальному. Переоснащення автобусів з газу на бензин для пасажирів особливих незручностей не створить, запевняє заступник міського голови Олександр Севенко. Призупинить тимчасово рух автобусу на маршруті номер 19, перевізник попередила виконавчий комітет. І, знову ж таки, тимчасово уменшиться на дві на три одиниці кількість автобусів на маршруті номер 21, тому що вони будуть працювати на соціальних маршрутах. Але, повторюсь, це буде проходити протягом цих 5 днів, і, я думаю, з п'ятниці, максимум із понеділка, вже автобуси в повній мірі будуть працювати на маршрутах. З підняттям цін на пальне, введення перевізниками нових тарифів на проїзд мова не йде, зауважує заступник міського голови. Діючі ціни на перевезення загальноміський 9 гривень та пільговий 7 залишаться сталими. Відповідно до інформації перевізників, цей тариф, який вони ввели з 26.10, 9 гривнів, загальноміський 7 гривень пільговий, дає їм можливість беззбитково працювати на бензині і на дизелі.